Вітаю на каналі Пане Лес. Мене звати Олександр, в ефірі Invincible, той самий незнищений. Ми продовжуємо, ми закінчуємо вже, мабуть, одна-дві серії лишилось. Погнали. Ясні вдається виїхати з міста, так би мовити, в лапочках на покинутому ровері Союзу. Ось тут ми і закінчили. Добре, в нас квестик покинути місто. Давайте заводить, мабуть, нашого ровера і гнать звідси. Доїхали. Не доїхали. Астрогатор? Думаю, я від'їхала на достатню відстань. Переді мною простягається широка відкрита зона. Місто зникло з поля зору. Потрібно вирішити, що робити далі. Драгонфлай, прийом. Ви там? Так, перепрошую, я був у амбуляції. Все чисто? Так, чисто. Добре, прошу дати мені хвилинку. Я переглядаю зображення з супутника. Ви вже обстежили тіло Маріт? Запхав її у мозок труномейку. Так, саме про це. Ви переглянули записи? Так, але нічого не казала, бо... Значить, видовище доволі неоднозначне. Забагато чорних точок, а зернистість зображення надзвичайно висока. Гаразд, зафіксовано. Сектор А325. Скажімо, А325-04. Перевірте, будь ласка, чи можете ви туди дістатися. Передивимось. Це АЗ. Підтверджую, на вигляд усе гаразд. Просторо, плаский рельєф. Чудово. Будь ласка, йдіть туди у підготовлене місце. Що? То це кінець? Ви заберете мене на Dragonfly? Ми відлітаємо? У нас немає вибору, докторе. На цьому етапі місії ми можемо тільки мінімізувати втрати. Ви ж розумієте, правда? Ви певні, що ми більше не можемо нічого зробити? Навіть не думайте про це. Про що? Пане, ви не дали мені навіть закінчити. Але я знаю, що у вас на думці. Повернутися по тілу Горського, зв'язатися з Союзом або ж продовжувати власне дослідження. Але це... на це нема можливості. А певна смерть. Не забувайте, що в нас лишився тільки один посадковий модуль. Як командир я маю подбати про все, щоб було все в порядку. І тільки потім надішлю Арті інші. Дані, круто. Ух ти, диви, який він, до речі. Блін, як же тільки гарно. Як же тільки гарно. Дуже гарно. Так, добре. Що, їдем? Я б такий, щоб справді вернутися по тілу, навалять там, значить, оцим гнидам. Забрати тіло Коваля. Я можу? Ні, я так не можу, ладно. Добре, поїхали. Так прикольно. Шкода, маленькі дуже віконечка. Якби роздивились трішечки більше. Дуже гарно. Дуже гарно. А тут хтось проїжджав. Шлях до бази Союзу. Оберіть пункт призначення. Everything's all right? Все добре? Так, мені просто треба було трохи подумати. Тільки ви щось знайдете, я доповім, не хвилюйтеся, пане. Так, ну що, я гадаю, значить, поїдемо до посадкової зони. Це, ну коротше, це одразу закінчити гру, а це ще помутузиться. Я пропоную просто одразу закінчувати гру, і, значить, це так би хотів, значить, наш астрогатор. Але ж ми не пусічки, бляха-муха. Поворот до шляху до бази Союзу. Поїхали. Ми не якісь там пусічки. Ми зараз їх всіх роздовбимо нахрен. Тут є зброя. Мені не знадобиться посадковий модуль. Про що це ви? Ви добре знаєте, що я маю на увазі, пане. Я не повернуся. Ясно, це абсолютна божевілля. Ви прямуєте просто до ворожої бази. Це єдиний спосіб дізнатися, що тут відбувається. Що сталося з нашими людьми. На мене чекає кілька годин подорожі. Ви досі можете повернути? Ні. Якщо пробуватимете мене переконати, я просто вимкну радіо.
Гаразд, не наполягатиму. Прошу, зрозумійте, в яке становище ви мене поставили. Тепер, як командир, я мушу зазначити, чи варто ризикувати. Так, ану, давай хай почекає трошки. Так, я все розумію, але ви б не могли зачекати ще трішки? Пане, нам досі потрібна наша... Досі хочу їм надати допомогу. Будь ласка, не вимикайте радіо. Я нікуди не подінуся. Нормально, в нас є ще шанс все з'ясувати і повернутися на корабель. Ніфіга себе, що це там за вибір був? Не повертайтеся, улітайте. Ти чо? Сиди, чекай, падло мене. Ви наближаєтесь до їхніх координат. Ясно. Так? Я розумію, байдуже, що я скажу, ви не передумайте. Але будь ласка, бережіть себе, спершу спостерігайте за ними з відстані. І тільки потім переходьте до справи. Так, діятиму обережно, як завжди. Те, що я йду всупереч вашим наказам, не означає, що я збираюся діяти необачно. У певному сенсі, заспокоююча думка, що навіть не корячись наказам, ви хочете лишитись професіоналом. Я повідомлю, коли ви знайдете місце прибуття. Тоді, будь ласка, сховайте ровер за поворотом чи виступом. Телеметрія буде ввімкнена. Тільки ми дізнаємося, як озброєний табір, вирішимо, що робити далі. Прийнято. Фу, я ледь встигаю все це читати і не врізатись ні в чого. Дуже складно. Воу, що це було? Я встановив попереджувальний сигнал. Тепер ви досить близько, щоб вони вас помітили. Сховок, прекрасно. Давай доїжджаємо. Ага, бачу, так. Найс. Припаркувалися. Причому непогано. Ану. Добре. Ровер заховано. Вам ще треба знайти зручний сховок. Звідки ви бачитимете все на світі? Окей. Якийсь об'єкт літає над їхньою базою. Можете розповісти про нього більше? Та ізі зараз. За вишки він кількох десятків метрів. Має вертикальний силует. Схоже на... Ареостат? Балюн! Це дійсно може бути ареостат. А вас це не дивує? Не всьому, що літає, потрібно реактивні двигуни. Чи має він якісь позначки? RB1. Що це означає? Ідентифікатор. Означає... Просунутий балюн, десь за 400 метрів від мене. Не так далеко, як би ми хотілося. Ви можете потрапити на камеру. Що мені робити? Але ж мені треба дістатися. Ага. Це польова база. Багатомодульна. Кілька десятків людей. Досить добре споряджені. Тут чимало транспортерів. Я не здивований. У місіях з великим екіпажем транспортні моди – невід'ємна частина. Нагадайте мені, скільки членів екіпажу могло бути на непереможному? Понад сотня. Офігеть. У них є другий антимат. Ніби першого було замало. Він працює? Певно, ні, але то тільки протон відомо. Як щодо людей, бачите когось? Ще ні. Чекайте, я когось бачу. Тільки одного? Наразі так. Це все? Гадаю, так. У такому разі йдіть далі. Можемо пропустити їхнє обладнання, або скоро засіче нас. Немає сенсу далі відкладати неминуче. Зрештою, я рада, що затрималась. Якось легше, коли знаєш, що попереду не чекає купа важкоозброєних військових. Мені теж, докторе, і мені. Але чи то поїхали тоді, а чо? Якщо нас не засічуть, хоча ровер доволі, ну, це... Сюди хід доволі величенький. Але я гадаю, все минеться. Оп, ми отак швиденько проскочимо і все. Так. Ага. Трішки незручно мені їхати, але ладно.
Так, ймовірно, ми скоро в'їдемо до них. Ваше становище дуже небезпечне. Ми не можемо довіряти Союзу чи сподіватися, що вони захочуть нам допомогти. Якщо щось піде не так, я зроблю все, бо домовитись про ваше безпечне повернення у співдружність. У разі найгіршого сценарію ми ініціюємо обмін. До того, будь ласка, співпрацюйте з ними. Не опирайтеся. Так, у найгіршому разі видасте деталі. Звісно, краще б цього не сталося. Але я знаю їхні методи допиту і скажу щиро, вони дуже ефективні. Стривайте, який обмін? Я не шпигунка, а вчена. Боюся, це нічого не змінить. Вам потрібна інформація про регістри. Хоча б через це ваш вважати шпигункою. Але які шпигуни розкривають і ставлять прямі запитання? Шпигуни у відчаї, докторе. Окей. Опа, нормально. Так, я не дуже бачу, куди мені їхати. Не розумію, точніше. Мені що, прям на їхню базу перти, чи що? Дивно. Що? Тут нікого немає. Нікого? Неважливо. Навіть якщо в таборі їх небагато, хтось би мусив... Я не сліпа, пане. Тут справді нікого. Так, я йду. Зрештою, мені нема чого втрачати. Життя, докторе! Давай оце одразу розберемо. Можна його полямати якось? Ага, він мене далі не пускає. А, ні, пускає, нормально. Сюко, сикотно, він цілиться туди, прям де я зараз піду. Тут же ж людина ходила, ні? Добре, давай швиденько це все діло обшукаємо. Може зброю знайдемо якусь? Кисневий балон нам не потрібен вже? Типу, все гуд? Заходжу. Заходу, що заходь. Поки все чисто. Так. Я ще нікого не чую. Тут все в порядку. Ну, точніше, як. Все чисто. Ось вони тут сплюнькали, покурювали. А їх теж спіткала та ж сама фігня. Смерть сонця. Виправлення статті. Редакторові Ікс, відповідальному за скандальну статтю, що поплюжили моє добре ім'я і применшує мої наукові досягнення, люб'язно прошу внести виправлення до опублікованої цьогоріч статті «Смерть сонця». Погрози вченого на сторінках 9 і 10 5 номера науково-періодичного видання «Юний астрофізик». Стаття містить не тільки фундаментальні помилки наукового характеру, а й хибне цитування моїх гіпотез, висловлених на минулому конгресі. Додаю виправлення. Спираючись на свої, нагадую, що автора звати доктор Бовза, не Бавза. Дослідження, здійснені під час космічних подорожей, я визнаю, що час згорання гідрогену в зірках залежить від їхньої маси, але цей феномен стосується всіх зірок, і наша, якби нам не хотілося зачаклувати закони фізики, не перебуває, і ніщо не вказує на те, що перебуватиме поза зоною дії цього феномена. Тоді в чому полягає моя гіпотеза? У майбутньому все водневе паливо у ядрі Сонця вигорить. Сфера водневого синтезу розширюватиметься, доки температура не впаде нижче за 10 мільйонів градусів за Фаренгейтом. Саме ядро стиснеться. Попіл від водневого вогню правитиме за паливо для другого раунду термоядерних реакцій. І це продовжить життя сторічного Сонця на кілька сотень мільйонів років. Однак немає сумнівів, що з жовтого карлика Сонце перетвориться на червоного гіганта. Гравітаційне тяжіння до Венери та Землі ослабне. Таким чином, згадані небесні тіла віддаляються від зірки і в певному сенсі врятуються. Але потужне червоне Сонце зможе перед смертю поглинути Меркурій. Спираючись на своє дослідження, я гарантую, що моє твердження про Сонце, як про зірку головної послідовності тривалості життя в 10 мільярдів років, воно почало своє існування 5 мільярдів років тому і сяйтиме ще 5 мільярдів правдиве.
Однак це не є, як стверджує редактор X, загроза заснована на нестійких гіпотезах нісенітниця і нездійснена мрія ласого до слави доктора астрофізики наук, бла-бла-бла. Швидкоплинність – це процес, який зачіпає кожну річ і кожну істоту у Всесвіті. Не оминає вона і за залюблених в ауру популярності, бла-бла-бла. Коротше, з повагою, все, далі не цікаво. Гіпотезу, значить, висловив, що сонце вибухло. Добре. Так, а тут взагалі пусто. Абсолютно. Чорна діра – підсумок щоквартального дослідження. Емпіричне дослідження і симуляції, проведені за останній квартал, привели нашу команду до наступних висновків. Перше, будь-який тип матерії може стати чорною дірою. Друге, чорна діра може захоплювати світло, використовуючи силу гравітації. Третє, ми підтримуємо тезу, що існування такого об'єкта, як чорна діра, є наслідком загальної теорії відносності. Четверте, чорна діра може поглинати зірки, навіть завбіжки з сонця. П'яте, поглинання зірки, або іншими словами, анігіляція. Зірка супроводжується спалахом матерії, що вивергається зсередини чорної діри. Ділянка посиленої перевірки. Протягом найближчих років предметом нашого посиленого дослідження стане сингулярність. Маленька точка велетенської маси присутня всередині кожної чорної діри. На думку нашої команди, це місце, де порушуються всі закони фізики. Та, є таке. Дуже цікаво. Слухай, а де вся команда Матізаного? Невже вони теж роблять? Так, це вихід назовні. Тут нікого, нікого. Абсолютно пуста база, алло. Іду далі. Still quiet. Досі тихо. А я що, по колу прийшов? А, ні. Так, моторошно. Ні, наче не по колу. Трохи загубився. А, в центральному модулі у штаб-квартирі. Ви зайшли? Просто так? Так, двері були відчинені. Неймовірно, просто неймовірно. Так, ось і мапа. У мене є запис їхньої місії. Кожен крок місця, бойові одиниці, дати. Уважно слухаю. Так, фоточка. Нульовий день, місце приземлення. Материнський корабель у секторі АК-28. Непереможний? Вони його не перемістили? Схоже, ні. Спробую відшукати його. Будь ласка, скажіть, що там іще. Як і ми, вони зацікавилися океаном. Дісталися туди на сьомий день. Доволі пізно. Гадаю, вони не поспішали. Перш ніж встановити базу, вони зупинилися недалеко звідси. Але, здається, були рішуче налаштовані дістатися цієї ділянки. Вони вирили розлогу систему тунелю. Коли вони зрештою сюди дістались? На 15-й день місії. Вони провели дослідження і під час розкопок виявили... Ніколи не вгадаєте. Металеві об'єкти. Тож ми не мали шансів перегнати їх. Ага. Вони вже стягнули завершального етапу робіт, доки ми перебували на орбіті. Зрештою, вони послали конвой до сусіднього сектора. То що, то була їхня остання дія? Що ж, інформації про повернення немає. Може, я там їх знайду? Цілком імовірно. Вам відомо, як і сьогодні день. Вони вирушали на 25-й день. Більше нічого не знаю. Я не можу повернути назад. Мушу піти за ними. Це ваше рішення. Хоча визнаю, мені стає цікаво, що ви там робите. Людей, астрогатори, десь вже мають бути люди. Я запускаю супутник. Скоро отримаєте зображення ділянки, де посадили корабель. Побачимо, чи непереможний там. Я продовжу обшук їхньої бази. На 24-й день вони відправили конвой на північ у сектор, де... О! У сектор, де я знайшла Горського. Ви підозрюєте, що вони поїхали за ним, запланувавши його сигнал? Звісно, вони могли виявити його. Чепак, вони могли виявити всіх нас. Але чи робили б вони в такому разі бодай щось? Ну, з якоїсь причини вони залишили місце. Припускаю, це якось пов'язано.
Астрогата, це ж нісенітниця. Не можна просто згорнути цілу операцію. В будь-якому разі, спершу б вони забрали транспорт та обладнання. Тут бракує тільки людей. Давай ще раз цю фіню подивимося, може тепер вона щось скаже. Ні, не скаже. Це якийсь потяг чи що. Так, ну все. Що це було щойно? А, це відійти. Окей. У них є пристрій для перехоплення сигналів тривоги. Тут їх небагато. Єдиний запис. Хлопець вижив. Хтось його врятував. О, це добре. Цікаво, координати змістилися. Угору. А отже, його евакуювали повітрям. Сигнал тривоги змок високо над землею. Фак. 1, 8, 5, 6, 1. 7, 5, 4. Так, це Горський. Ви казали, що він помер уночі. Так, казав. Я не міг дозволити вам повернутися. Ви відправили посадковий модуль? Коли? Доки ви ще прямували до бази. Арті відніс його на борт, подбав про нього. Горський зараз в амбуляторії. Прогноз обережний, але... Так, пане, як ви могли? Я вірила, що Горський помер. Звинувачила в його смерті себе. А тепер ви насмілюєтесь сказати, що це для мого ж добра? Якби я не збрехав, ви б ризикнули всім, аби врятувати його. Його шанси були шалено малі. Спершу я мав забрати вас. Якби Горський помер, ви чекали надто довго. Але ж не помер. І все завдяки вам, ясно. От сука, да? Так, добре, що ми тут ще побачимо? Так, ще дещо. Я усвідомлюю, що нам досі треба працювати разом. Тому я подаватиму звіти, як зазвичай. Але це не означає, що все гаразд. Зрозумів, докторе. Я ціную ваш професіоналізм. Частина техніки керується звідси. Цікаво, яка. А що мені робити? Сигнал подається. Однак я не можу посунути цю штуку. Сигнал слабкий, мабуть, задалеко. Так, тоді... Та? Я не можу рухатись, та. Підйом? Спуск? Ні. Не вийшло. А що на першій? Так, принаймні, одна з машин недоступна. Ага, мабуть, поза зоною досяжності, або вони її забрали. Окей. Ще разок, ага. Так, що в третій тачці? Так, це летюча машина. Щось схоже на зон. Літає над базою? Саме так. Зможете витягнути з нього дані? Звісно. Даних забагато не буває. Особливо в нашій ситуації. Мені лише треба знайти місце, щоб його посадити. Давай пошукаємо. Та, в принципі, будь-яка підійде. Так, а де ми саме? Ага, ми ось тут. Найс, місце приземлення. Полетіли. Хі-хі, класно. Так. Ага, бачу. О, ніфіга, тут прям посадкова смуга, не смуга, а місце. І чпеньк. Зонт на землі. Час запорпатися в записи. Найс. Ні, потім по записи підемо. Ми ще маємо подивитися на дві машини. Ага. Тут пусто. Ну, мабуть, остання теж буде недосяжна. Але ми все одно перевіримо. Обов'язково. Та, недосяжна. Все, добре. Значить... Тут на базі працюючи тільки дві машини, і ми тільки одною з них можемо керувати. Чекай, дай я ще щось подивлюся. Чи вже все? А, тут все. Все, тоді нам нагору. Давай. А, ні, я помилився. Добре, я думав, я звідси вилізти зможу. Так, он де ми посадили отой
супутничок, чи що воно таке? Так, тут що? А це що таке? Треба тицнути. Ця місія так затягнулася. Ух ти. Пане, іноді мені здається, що ви хочете полетіти без мене. Силове поле вимкнено. Я відкрила прохід. Тож тепер зможу піти за конвоєм. Щойно ви будете готові. О, то ніфіго. Окей. Ще хвилинку. І наш супутник опиниться над їхнім кораблем. Так, це все класно, але мені потрібно вийти. Низька хмарність. Як звідси вийти? На жаль. Так, прекрасно, ми вийшли. Де модуль? Ось він. Ви ще шукаєте? Ага. Так, знайшов. Так. Вони досі на планеті, нікуди не полетіли. Рада чути. Дякую. Дякую. Перше зображення з цієї ділянки. Він давно літав. Може зберігати важливу інформацію. Так, ну це їхню базу він пофоткав, як вони рухалися. Зон сфотографував мить прибуття. Я на слайдах. Нам це не важливо. Ще щось? Ні, база порожня. Певно, зон тільки почав записувати. Добре, на цьому кінець. Насправді тут нічого особливого. Нічого цікавого взагалі. Так, окей. Що тут у нас? Ще якісь корисні речі? Нічого такого. Все, добре, тоді ми можемо вирушати. А це ще один розломаний, тільки всюди хід. Хоч би ця хрінь за нами не погналась. Бляха-муха. Так, все, нам он туди. Поїхали. Поїхали. Шлях ми відкрили. Значить, можемо рушати. Тільки як би нам так обережно з'їхати? Еге. Еге. Чекай, зараз треба подивитися, як дістатися трохи донизу. Я все розумію, звісно, а... Ну, бар'єр он там. Правильно, правильно. Тата, сильно ноги болять, я розумію. Трохи відпочиньте, докторе. А як же спуститься в цей каньйон? Я не бачу шляху в каньйон, слухай. Може, оце... Ні, а він тут... Ага, так. Зараз. Може, якось на оцій платформі... Що це за платформи? Блін, оце воно? Та, найс. Треба, звідки ми приїхали. Все, крутяк. Тільки повернути в іншу сторону. Де там... А де я тачку дів? Срака мотика, де тачка? Вже профукав авто. А, ось він. Ясно, ну давай швиденько. Я розумію, що ти вже втомилась, зараз посидиш. Так. Трошки крутимося. Блін, треба було дзеркала протерти, чи що? Не видно нічого. В дзеркала заднього видно. Так. Та-та-та, маленькими кроками, не працювати. Все гуд. Все гуд. Так. О, тут обережненько так. Оп. Ай, ти бляха. Тут повороти, звісно, не фонтан. Давай. Па, хорошо. Поїхали. Тихо. Спокійно. Що таке? Здається, ми десь в щось встрягли. О, нормально. О, тако. Хю! Так, поїхали тепер по каньйону. Ага, це тут бурилка. Будемо дивитися, що там, що вони тут набурили. Ані фігашечки вони тут не набурили. Так, нам сюди. Є. А радійка є тут?
А, тут цей під низом. Та-та-та, ми їдемо, не переживай. Їдемо сюди, а що робить? Я гадаю, ми скоро їх наздоженемо. Я покидаю базу та йду за конвоєм. Я не зовсім розумію, ну, мабуть, сюди. В піску так складно їде, слухай. Прям тяжко. Сонечко, а ось і радіо. Чудовий голос, дуже гарно співає. Я знайшла летючу тарілку. Вона приземлилася біля місця розкопок. Не пробуйте злітати, ясно. Ніхто не гарантує, що вона працює. Я й не думала про таке ж. Щоб ви собі не уявляли, пане, а вмирати я не хочу. Я хочу політати. Ясно. Не цей. Не вийожуйся. Давай політаємо, хочу. Ясно. У нас є шанс політати на літучій тарілці. А ти мені оце тут розповідаєш? Ясно, не гані! Давай політаєм, ти чоу! О, так, тут. Так. Ага. Тин-тин-тин-тин-тин-тин, літуча тарілка. Давай політаєм. Блін, алло, ну ясно! Ну ти гониш. А могла б і політати трохи? Це, можливо, єдиний шанс в твоєму житті, коли ти змогла б політати. Бляха-муха. Так, куди нам взагалі треба? Давай подивимося. Куди нам їхати? Шлях конвою. Ой, не то. Чекай. Тобто мені хоч сказати он туди? Так, мені он туди. Все, поїхали, ладно. Шкода, ясно, що ти така пусічка, звісно. Ну, ладно. Вже поїдемо. А могли б політати зараз. Прикинь, як було б офігенно. Вітерець розвіває твоє волосся під скафандром. Так, ось місце розкопу. Найс. Ага, вони тут нормально так назбирали цих фігань. Так, я рушила туди, де вони вели розкопки. Це місце важко пропустити. У центрі вони встановили гігантську машину. Він маби... Наскільки великий в них корабель? Так, велетенський, так. Непереможний, перевершує всі наші уявлення, навіть найбільш орбітальні станції. Аж мурахи по шкірі. Можливо, вам і не доведеться його побачити. Так, а я все думаю, куди мені? Цікаво. Вони виявили чималий об'єкт глибоко під землею. Він помітно відрізняється від решти. Не частина конструкції, а окрема автономна машина. Такого ж метала? Так. Отже, робот? Або щось інше, але знайоме на вигляд. Ця штука скидається на робота більше, ніж усі інші конструкції. Ніхрена собі. Так, екскаватор має величезну робочу площу. Ще до початку розкопок вони мали фотографії цього місця у базі даних. Неможливо впізнати усередину. Розташована конструкція, так, металева. Схожа на видимі на поверхні, тільки повністю схожа під землею. Вау. Фак. What the fuck? Так, а я зможу залізти сюди, чи ні? Може, ми зможемо її якось підняти, пересунути? Ага, хреночка. Охреніте, який він гігантський! Да, ти прикинь розміри корабля, який це все перевозив по космосу, ну, космічного корабля. Охреніте, не встати.
Так, а також тут є кілька дрібніших кранів. Порівняно з велетенським, вони схожі на Мура. Так, і я второпав, у них великі машини. Більші за наші. А чи ти? А чи ти? Ну що ти? Ну більше в них, та й більше. Така дивна музика. Але, так, я схоже, чекаю, ось сюди в модуль, можливо, тут хтось вижив. Ти бачиш, музичка тільки там. Ага. Два модулі розташовано поруч. Перший схожий на житловий. І звісно ж тут пусто. Ага, добрий день. Це що таке? Гра? Навіщо? А навіщо це? Тю. Як далеко конвой? Гадають, навіть коли іноді зупинятимуться. Чекай, я не второпую, навіщо мені це? Це просто погратися чи що? Ага, чекай. Бляха. Ну пішли в інший модуль. Це що за модуль? Тільки не кажеш, що я не зможу зайти, мені тільки... Це зьоханий бабай. Треба повернутися. Зараз в інший зайдемо. Один то житловий житловим, а інший. Так, от сюди. І що це за модуль? А другий — це мобільна лабораторія. Та, дійсно, лабораторія. Дуже схожа на це. Ага, вони тут досліджували цю херню. І що ви тут надосліджували? Аж ні херашечки, я зрозумів. Що воно йорзе? Окей, нічого не ясно. Да, ясно. Я не второпую, куди нам? Он туди нагору чи що? Ну та, далі по дорозі, мабуть, їхати треба. А де мій, знову, де тачка моя? А, он стоїть. Нормально так полазила. Я б дуже хотів залізти на оту здоровенну машину, оцю, і підняти далі оцю залізяку. Мені просто цікаво з нею полапати, але ладно, мабуть, цього зробити неможливо. Ну, я так розумію, он туди поцідав. Правильно, мені сюди і нагору. Так, я все ще тут, займаю трошки більше часу. Та не треба виправдовуватися, докторе. Вам же ж тут цікаво, от і лазьте. Поїхали. Оп, хорошо. Ми все ще шукаємо експедицію, я так розумію, правильно? Але ну все одно було цікаво подивитися, що вони тут накопали. Ми ж по факту теж прилетіли на цю планету за цими ж самими даними. А раз вони трішки встигли і воно їм уже не потрібно, бо нікого немає, а чому б не скористатися цим моментом і, значить, не попереписувати і не дізнаватися це все діло, правильно? Правильно. Я вважаю, це нормально. Мені здається, вони всі теж, такі бібіками стали. Так, провантаження території. Надіюсь, я правильно їду. Слухай, а ти можеш відкрити? То, ніфіга собі. Слухай, правильно, мені так сюди їхати. Окей, добре. Астрогаторе, я вже оглянула більшу частину маршруту. Тепер захочу до замкнутішої ділянки. Ущелина яку-то. Ущелина. Чи можу я сподіватися на звіт? А, звісно, простий аналіз ситуації нікому не завадить. А, це точно. Так, спостережний пункт. Що, хочеш залізти трохи? Ти хочеш, типу, оглянутись? Ясно, я не розумію, що це тебе тут за спостережний пункт? Давай оглянемось. Так. А ну добре.
Дорога попереду веде просто туди, куди прямував конвой. Тоді чого ви чекаєте? Маєте сумніви? Ні, я не маю. Я досі вважаю, що нам треба туди йти. Чорт, то якщо вони не на базі, то мусять хоча б бути десь. Що у вас на думці? Я можу просто доїхати туди, прямо до конвою, або спробувати бічну дорогу, щоб до кінця лишатися непомітною. Сміливе припущення. Навряд чи об'їзд потрібен. Залишу питання на ваш розсуд. Я спробую дістатися туди бічною дорогою. Трохи обачності не завадить. Щось мені... Так, боковий шлях. Щось мені підказує, що краще, головною дорогою... Хоча, на головній дорогі могли б рештки конвою знайти. Якісь докази, а пофігу. Сідай, ясно, ти чо? Так, поїхали. До речі, я розібрався, що це за звук був. Пам'ятаєте, у другій серії я ще навіть прям зупинявся і слухав, що за звук. Це мій костюм репить. Костюм ясне, точніше, репить. Ніхрена собі, ти хоч сказати. Да? Отак? Ти серйозно? Ось він. Пішки. Ні, я пішки не піду. Я пішки не хочу. Статус? Нічого не змінилося, астрогатора. Я їду з головною дорогою. Хоча можна було пішки пройтись, до речі. Що робимо? Я не знаю. Це ми головною дорогою. Ми майже доїхали. Якщо що, заберемо потім тачку. Я хочу прямо йти туди, куди... Якщо пішки пройтись, мені здається, я щось знайду. Я відчуваю це, що треба бічною дорогою йти. Давай перевіримо. Я прям хочу це перевірити. Не може бути просто так оця бічна дорога. Ага. І ще й при чому я туди не можу дістатися на всюди ході. Так, бачиш, та, я пішки можу пройтись. Навіщо мені залазить? Тин-тин-тин-тин. А може отак? Якісь тут... тут просто кілька різних шляхів. Тю. Дивно. Можна, залізти, прям залізти, але ж обійти можна. Заткнися, астрогаторе. Статус. Нічого не змінилося. За останні 5 секунд, що ти питав, ніхрена не змінилося. Дунька. Можливо, я щось, побачу тут. Можливо, звідсіль тут більше висока така місцевість. Можливо, ми звідси зможемо щось роздивитися. Так. Ага. Окей, пролізли. Прекрасно. Що таке? Рівень радіації швидко зростає. Ясно, будьте обачні. З радіацією і іншими людьми. Просто дбайте про себе. Зважаючи на радіоактивне середовище, я припускаю, що шанси знайти тут людей близько до нуля. Або ж це ознака протилежного. Зрештою, людські технології засновані на радіації. Я знайшла шлях до табору. Пане, можливо, вас це зацікавить. Схоже, тунель просверлили механічно. Круглий, точний. Мені цікавіше, що по той бік. Хоча цікаво, мабуть, не те слово. Я залазю. Тебе ж має бути ліхтарик, ясно, на скафандрі. Так вмикни. Опа! Ой, та блін, айта! О! Нормально. Ясно, все гаразд? Шим'як. Так, усе гаразд. От холера. Вони близько. Принаймні один, але тут ні душі. Я нікого не бачу. Давай подивимося. Так, я надіюся, це не робоче. Оте точно не робоче, а оце... О, ні. Астрогатори. Вони мертві. Отже, колись ви таке знайшли. Так, щоденник.
Побачивши їхню базу, я мала перечуття, що все завершиться так. І все ж мені цікаво, що вони шукали. І чи це не воно їх убило? Просто якого біса? Знайшла антимат. Здається, він пошкоджений, але журнал міг уціліти. Зрозумів. Я зараз, де той журнал? А, ось він. Добре, я лізу до реєстратора. Та давай! О, ніфіга собі, він застряг. А, тут отак. Ага, ага. Тепер кніпочка. Так, ми вже таке робили, я вже пам'ятаю. Так, забирай. Що у нас тут? Так, давай дивитися. Значить, о, вони готувалися відбувати. Вони відбули. Конвой кудись прямує. Вони наближаються до місця, де я зараз. Вони тут. Запускають зонд. О, вони пробивають собі шлях променем антиматерії. Не надто витончено. Можете знайти місце? Схоже, вони знайшли те, що шукали в тому похмурому тунелі. Звісно. Не перескакуйте до висновки, докторе, поки не завершите. Спершу треба з'ясувати, що на нас там може чекати. Ті контейнери опинилися в одному з транспортерів. Цікаво, чи досі він десь тут? Шкода, транспорт рушає. Відбувається щось дивне. Хтось намагається привернути увагу інших до... Холера, гадки немає, що там сталося. Фото дуже низької якості. Але чітко видно переляк на обличчі. Один із них тривожно позирає на пристрій, якийсь лічильник. Гей, Гера. Наступний слайд. Люди тікають з тунелю. Тікають від чогось усередині. Ми досі обмірковуємо, чи варто вам заходити. Визнаю, все це дуже цікаво, а ще надто ризиковано. Я намагаюся сказати, що боюся за вашу безпеку, ясно? Давай так. Щиро дякую, щира правда, ситуацію важко назвати безпечною, але я мушу робити те, що мушу. Байдуже, страшно мені чи ні. Один із антиматів стріляв просто в тунель. І? Що далі? Дивлюся. Більше нічого немає, тільки пітьма. Паніка, всі намагаються втекти. Ту-ту-ту-ту. Другий антимат, ось що його знищило. Люди злякалися. Так, тут ще другий антимат, він стріляє у повітря. Астрогатора, нова мета антимата – знищувати, а не захищати. Що сталося далі? Ну ось, антимат почав стріляти у своїх. Ай-яй-яй, він стріляє просто в екіпаж! Перестрілює їх одне за одним! Жахливо, що робить промінь антиматерії з людським тілом. Мені прикро, що вам довелося це побачити, ясно? Регістри вас не жаліє. Кому потрібна така руйнівна сила? Це технічна Ця технологія прокладає нам шлях до... Союз зробить будь-що, аби почуватися непереможним. Тому їхній флагман... Астрогатори, справа не лише в них. Якщо я правильно пам'ятаю, ми не перебуваємо в прямому конфлікті. І все ж... Ми також беремо участь у сміховинній гонитві озброєння. До смерті й далі. Хтось сховався за каменем. Звідки ви знаєте? Цей антимат має тепловізійне зображення. Ай-яй-яй. Ховатися не було сенсу. Один чоловік підняв руки, щоб здатися. Мабуть, теж не було сенсу.
Якби ж машина могла його помилувати. При правильному програмуванні вона б змогла розпізнати такі рухи, але поспівчувати ніколи. Так. Вбила. Машина його вбила. Тобто ховатися, здаватися нема сенсу. Тікать. От лайно. Ясно? А останнє фото зроблено кілька секунд тому. І на ньому я. От лайно, то вона таки виробилася? Машина, яка перевбивала людей Союзу, досі працює. І може поцілити у вас будь-якої меті. А сподіваємося, що ні. Можливо, краще сподіватися, прямуючи до виходу. А якщо це все, а що з тунелем? А, гаразд. Тож я піду розвідаю. Знаю, докторе, беріться до справи. Перевірте простір мене. Ну то, а я... Ой, а який... А, оце, оце він? Ах ти бляха, тут ще один чувак лежить. Привалило. Ти замальовуєш чи що їх? Так давай пошукаємо всі, давай ось ще оце, диви. Яй-яй-яй, як він його збрив. Ага. Навіщо вона замальовує це все діло? Ну, хоча, ну, досліджує всі діла, експедиція. Так, ну, начебто все, та? Я бачу... Х'юстон, we have a problem. А, ні, о, це ж головний шлях, правильно я розумію? Та-та-та-та-та, все, це головна дорога, все. Так, не стріляй, будь ласка. Окей? Не стріляй по мені. Фу, що, йдемо в тунель. Ясно? Усе гаразд? Yes. Так, yes. Мені просто треба було трохи подумати. I just need a moment to think. Я чую. Ритмічне металеве гудіння долинає з-за тунелю. Отже, щось досі працює. Не кваптеся, ясно. Не поспішайте. Не чую. Пане, я не розумію вас. Звук ривається. Доволі очікувано. Зрештою, ви в тунелі. Я зв'яжуся з вами, щойно дійду до кінця. Зрозумів. Це автобот. Він іде на мене. Щось несе. Ой-ой-ой. Я вийшла. Точніше, дійшла до печери. Ясно, ви мене чуєте? Прийом. Я не дуже добре. Здається, у мене зараз голова вибухне від тиску. Дихайте, ясно. Вам треба відпочити. Ні. Ні, мені вже краще. Це дубані кущі. Тоді гаразд, можете розповісти, що там? Це дубані кущі. Схоже, наче цей робот розпочав завдання, а тоді застряг у петлі. Яке завдання? Переносити ящики. Він взяв один, але нікуди не йде. А чому вважати, що він застряг? Ну, він ходить колами тим самим шляхом. Тут купа металевих кущів. Таких, як і раніше? Ну, нижня частина кущів, як би сказати, обірвана. Ага, отже Союз прийшов зібрати ці зразки. Я певний, що ящик наповнений матеріалом дослідження. Тими плодами. Можете їх якось дістати? Вирвати ящики сталевої хватки буде нелегко. Спершу я підійду ближче. Якби мені тебе... Шукайте локацію. Ну ладно. Фіг з тобою. Ну тут я нічого не зможу взяти. Пішли трохи далі. Їх тут так складно рухатися. Може тут є ще та, до речі, ящики з цими плодами.
Ой, як тобі тяжко, ой, як тобі тяжко. Ох ти, а, воу. Легше. Спокійно. Так, гадаю, їхній екіпаж узяв зразки ґрунту. Тут шмат каменю відколото, відкриваючи, що ховається під поверхнею. І що там? Знову метал? Так, металові нутрощі. Коріння також оголене. Вони вкорінені не в гірську породу, а в тканиноподібний сплав. Металеві кущі ростуть з металевого ґрунту. Ну, можна сказати так. Отже, всі кущі в цій зоні, їх безліч, як я розумію, ростуть із каменів. Але в глибині їхнє коріння вплетене в метал. Можливо, вам слід придивитися уважніше. Блін, кажу, як є. Чому ви перевірите? Маєте на думці щось конкретне? Докторе, якщо все металеве, я скористаюся шукачем. Точно. Так, ще мертвий. Ага, запишемо це. Ух ти, бляха-муха. Він уже, його тіло трохи цейво. Так, металошукач. Перевіряю. Дайте мені секунду. Чудово. Так, усе збігається. Тут усюди метал. Кущі мають прямий зв'язок з цією системою. А, як цікаво, звучить схоже на конструкцію, яку я бачила, йдучи за Горським. Так. Можливо, схоже на два покоління. Одне старе, мертве, релікт. Друге, ці кущі виростають на рештках старшого покоління. Стривайте. Ви хочете сказати, що нове покоління живе? А старі колись були живими? Не варто виключати такий... А ви що, біолог? Кажете таке? Як ви таке... Я не чув, ви... щоб ви згадували про клітини, мембрани, що проводить мене до єдиного. Ця штука, вона не жива, докторе. Ну, ми звикли називати все білкове, особливо себе живим. Але не це на землі. Усесвіту не чхати на наші класифікації. Ясно, ви відмовляєтеся від своєї науки. Ось ось, що ви вчили, виявилось неправдою. Я просто відкриваю невідоме. Ти бляха-муха, що з тобою? Я більше не можу. А зараз свідомість втрати. Ой. О, нормально, він кудись пішов. Дід за Арктаном. Пішли. Ясно, пішли за цим автоботом. Робот зник. Певно, ви розірвали його петлю. Я не... Мабуть, ви щось зробили. Проїхали, спробуємо знайти його. Але насамперед, забирайтеся звідти негайно. Я знайшла робота. Він далеко не втік. Добре. Будь ласка, йдіть за ним. Так, треба вибиратися звідси, ти що? А по чому же ж вони стріляли тут? Наче, ну, все спокійно більш-менш. Так, пора закінчувати. Зараз автобот отой другий вімкнеться. Ага. О, курва! Курва! Встає! Що, робот? Ні, антимат, треба діяти, швидко. Ворушиться, ясно, тікайте. Ні, він уб'є мене, якщо я... Ясно? Ви живі? Так. Він знищив робота. А що він робить тепер? О, ні. Подбайте про наших людей. Чуєте? Знайдіть для них найкращих лікарів. Ясно, що ви? Скажіть Ковалю, що я? Я старалася. Ні, навіть не думайте помирати. Благаю вас. Не здавайтеся. Ви не можете. Треба було тікати? Я підвів вас. Мені шкода.
Як же мені, бляха, шкода. Точно, закане, це все моя провина, чуєте? Лише моя, то було моє рішення. А як я вижила? Заждіть. Ви казали, що мали вибір. Ясно. Ви жива. Якщо ви могли відмовитися, то чому не зробили цього? Після низки успішних місій, у вас там безпечно? Достатньо. А антимат? З якоїсь причини він передумав стріляти. Будь ласка, продовжуйте, пане. Уважно слухаю. Годесь, у нас все було добре. Чудові результати. Так, усе й мало скінчитися, добре. Так, цілковито погоджуюся, але тоді здавалося, що це могло б стати найбільшим досягненням усієї експедиції. Просто уявіть! Ви могли б хоча б запитати. Я вчинив неправильно, тепер розумію. І ніколи собі цього не пробачу. Від нас також пробачення не чекайте. Маріт? Маріт? Вона вже не може вам пробачити. Інші також. Я чудово це усвідомлюю. Це важким тягарем лягло мені на душу. Повірте, докторе. Тож, що нам робити зараз? Можна я нарешті відправлю до вас? Я не можу просто полетіти геть. Зараз більше, ніж будь-коли. Я не заспокоюся, доки не дізнаюся, що сталося з нашими людьми і що ми можемо зробити, аби допомогти їм. Відтепер можете забути про матеріал для дослідження. Від Арктана лишилися лише ноги. Зважаючи на всі факти, можу припустити, що всі члени конвою мертві. Якщо щось можна дізнатися, то тільки із записувальних пристроїв. Перший антимат чимало нам розповів. Другий знищено. Ви згадували про зонд. Він може бути цінним джерелом інформації. І ровери. Вони є у складі конвою? Знайти ровер. Круто. Де мені це зробити? А. Мабуть, іти далі. Правильно? О, вже охолов. Можна пролізти. Хе-хе-хе. Просто навпроти мене. Ровер мається на увазі. Так, реєстр даних. Опа-поп-поп-поп. А що то таке? Ага, залізти я не можу. А, та там людина. Окей. Ай-яй-яй. Іще одне тіло. Шановний, вибачте, я тут трохи цейво посиджу. Вас записати можна? Давай вимкнем. Теж статика. Що це? Так, радар дивися, звук. Ага. Позаду тіло чувака і ще три впереді. Окей. Так, навіщо взагалі перейматися заходами безпеки, якщо вони все одно залишають ключі в замках? Як нерозважливо. Так, отже, послухаємо. Базо, це Ангте. Ангте, прийом. Тесь Люк на зв'язку. Я тебе чую. Доповідаю. 25-й день місії, 7:15. Ми прибули. О, я бачила це на слайдах. Ми зіткнулися з перешкодою на місцевості, але усунули її. Ми встановили постійний доступ до місця видобутку, відокремили матеріали для дослідження. Зараз готуємо транспорт. Доктор Бовзат уже почали підготовчі дослідження на місці. Прийнято, передаю. Повідомте, якщо щось зміниться. Звісно, кінець зв'язку. Тут іще є. Конвою, прийом! Ангте, відповідайте, ви там? Так, так, я тут. Ми завершили завантаження, готуємось вирушати. Ні! Покиньте матеріал і повертайтесь на базу. Але чому? Що сталося? Розвідники повертаються з того міста. Теслюку, що відбувається? Прийом?
Шлюк, відповідай. Говорить навігатор, нічого не беріть, просто тікайте звідти. Негайно, не це наказ. Останній збережений запис. Дивовижно. Мікроботи гуртуються і літають разом. Наче мушки, здатні вражати інші машини. Певно, мікроботи також небезпечні. Не знаю чому, але більші роботи вбили не всіх людей. Гадаю, я зрозумію, принаймні частково. Вчені Союзу чітко заявили, що все це пов'язано з електромагнітним полем. Полем, яке випромінюють мушки. Коли в людей проявилися тривожні симптоми, вимірювання поля показують значення вищі. Спершу я думав, що то сенсорний збій. Зрештою, машини зламалися. Виявляє, їх пошкодило поле. Тож усі несправності виникли вже потім. Чому я не подумала про це раніше? Тривалий вплив сильно електромагнітних полів може завдати шкоди людському мозку. Зазвичай йдеться про довготривалі ефекти. Місяці, роки несприятливих умов. Будь ласка, докладніше. Які самі ефекти? Різноманітні мозкові порушення. А це можна навіть спричинити зупинку життєво важливих органів. Ось як, Маріт. Найвірогідніше. Інших відомих ефектів електромагнітного поля – втрата пам'яті. Людський організм продовжує нормально функціонувати. Але сама людина стає безпорадною і вразливою. Як дитина, що не розуміє навколишнього світу. Чи може така людина вивчити світ заново? Це безпрецедентно. Зараз ми можемо тільки вірити, що вони врешті-решт опритомніють. А коли прийдуть до тями... Сподіваюсь, що вони не стануть піддослідними. Ясно, ми обоє знаємо, що буде. Так, і я навіть не знаю, чи переживу цю місію. Чи побачу їх знову? Чи розвиватимусь? Якщо навіть удасться, ми станемо з незнайомцями. Вона нас не знегадає. Зрештою, у мене лишилась тільки надія. Може, дослідивши тих мушок, ми знайдемо краще рішення. Це все лише теорія. Яку варто дослідити і довести. Добре, астрокатори. Я пошукаю контейнери з мушками. Клас. Дякую. Так, навіщо я це відчинив? Щось воно перестало працювати. Алло, радар, увімкнись. Щось все перестало працювати, what the fuck. Ладно, вилазь звідси. Коротше, що я зрозумів? У цьому, у цій бурі якісь мушки, можливо, походження металевого. І, скоріш за все, вони розумні, тобто це інопланетна форма життя. І вони, скоріше за все, можуть контролювати механізми. І так само вони вселилися в отого машину, в оту, і вона почала по всім стріляти. Єпона мать. Пане, я виловив один з транспортерів. Однак ще рано радіти. З ним сталося дещо дивне. Точніше, будь ласка, що з ним не так? Пошкоджено зовнішньою оболонку. І всюди дірки. Наче від куль? Ні, здається, ніби її роз'їла сильна кислота. Та це мушки пожерли її. Я тобі кажу, це мушки пожерли. Ага, замалювали. Все прекрасно. Будемо заходити чи не будемо? Давай ще чуть-чуть подивимося. Давай, нам уже дуже пора закінчувати. Ще оглянемо цю місцину. Так. Ага. Все вийшло. Дверця та вантажного відсіку трохи зсунулись, але повністю не відчинилися. Ах ти фак! Пролазити всередині доволі незручно. Тут все забито тими кущами. Але ви щось бачите? Поки ні. Я хочу це зафоткати. Єпона мать. Це охренітельно просто виглядає. Жесть. Так, що тут? Ми будемо лізти чи ні? А невже ти додумалась запалити? Так. Тепер бачу. Так, замалюємо раз. Розбиті контейнери. Бачу розбиті контейнери.
ця мушка, це ніби личинки, ані сліду мушок. Тільки купа кущів. Пане, маєте якусь теорію? Я маю. Усе, що спадає на думку, видається абсурдним. А продовжуйте, пане, на мою думку, жодну ідею не можна зараз вважати надто абсурдною. Я ще не все обдумав, поки ні. Може, спершу варто послухати вашу оцінку? Гадаю, все влаштовано таким чином. Кущі, що мушки, перебувають у симбіозі. Я навіть пропускаю, що мушки – це частина кущів, як і плоди. Ага. Оскільки мушки здатні літати, то вони поводяться більше як комахи, а кущі більше як рослини. Бачу, що ви повертаємося до біологічних аналогій, згідно з вашою професією. Чи правильно я розумію, ви впевнені, що це життєва форма? Зважаючи на вік найдавніших форм і свідчення постійної діяльності, диференціацію, виняткове прагнення до мініатюризації, і смертельну ефективність, наважусь припустити, що ми маємо справу з еволюцією, значно тривалішою за людську, а також дуже відмінною і мертвою. Некроеволюція. Mortus evolution. Еволюційність. Досі не розумію, звідки така зміна. А коли припустити, що мушки і кущі – це одне й те ж саме, тільки в різних формах? Ну та. Коли їх потрібно рухатися, вони розбиваються рухомі частини. Коли їм треба розростатися, збільшитися в об'ємі, вони оселяються на металевому субстраті, утворюючи кущі. Тоді вони знову готові трансформувати і переміщатися до нового джерела. І так без кінця і краю. Зізнаюся, що це найхимерніша форма існування, про яку я взагалі чув. При всьому моєму скептицизмі. Я ти кажу, мушки це типу, ну, насіння, поняв? Воно розсіюється, вони собі літають, шукають металеву фігню, осідають. Можливо, я ж кажу, можуть якось контролювати, а і проростають. Це просто охренітельно. Це просто неймовірно. Так, добре, валим звідси. Я ще хочу подивитися, що це таке. А, тут знову поле, дивися. Вони врубили знову енергетичне поле. Око. А я долізти можу? Так, записюкали. Оп. Ти зможеш відчинити? Хреночки. Там нічого не видно. Добре, енергетичне поле. А як мені його вимкнути? Ага. Ну таке собі. Силове поле розправило навколишнє каміння. Вони мусили вимкнути генератор наповну. Зрештою, вони оборонялися. Мабуть, від рою мушок. Ми не знаємо, наскільки великим він був. Вони не здалися. Хороший знак. Ну, цього я не знаю. Наразі я можу тільки підтвердити, що силове поле не впало. Поки що. Другий транспортер під силовим полем. Він завис над землею. Отже, таке працює. Можливо, він у кращому стані, ніж інший? А він точно має кращий вигляд. Може, вантаж також неушкоджений? У центрі стоять потужні емітери, як у енергоботів. Тільки емітери? І здається, ніби вони закопані в землю? Так. Тоді ви дивитесь на верхівку енергобота. Придивіться уважніше. Енергоботи можуть так закопуватися, щоб на поверхні лишатися тільки емітери. Ага, зрозуміло. Окей, а як мені всередину потрапити? А я знаю, як потрапити всередину. Під поле. Ви копатимете тунель? А, мені не доведеться. Він вхід уже є. Треба лише пролізти в нього. Ну, офігеть. А тільки де він? Мені треба повертатися. А, мені б не завадило збереження, шановні. Ага, я бачу прохід. Мені б дуже не завадило збереження. Уже зараз. Я хочу зал... Опачки, добрий день, шановний. Як це я вас пропустив? Навіщо ти це все записуєш? А мені дуже треба збереж. Ясно, будь ласка. Ясно, давай... Ну ти прям молодець, ну як просив,
Все, пролазить, я ще не побачив збереження. Пролазить ми сюди будемо у наступній серії. Зараз тільки отак. Уч, уч, уч. Давай, ще чуть-чуть. Молодець. Останній крок. О, прекрасно. Я хочу подивитися просто, як воно виглядає. Ага. Ніфіга собі тут, бляха-муха, лізти треба. Ця місія так затягнулася. Скажи, скажи. Але ж як цікаво. От я так кажу. Іноді мені здається, що ви хочете полетіти без мене. Та-та-та. Ага, тут іще й зонт літає. Неначе він сховався від мушок. Привіт, малий. Привіт, малий. Так, його записи можуть важливими бути. От падло. Він ще й ховається тепер. Не спрацювало. Він полетів геть. Він ваш також злякався. Я просто сказав, що більшу проблему становить відсутність авторизації, а не те, що я страшна. Я не зможу опустити зонт, якщо не знайду центр керування. Ну та, логічно. Мені здається, центр керування якраз і буде в тому... Так, я пролізла всередину поля. Ви мене чуєте, сер? Звісно, силове поле не блокує радіохвилі. Офігіте! Пропоную читати дані. Якщо транспортер таки працює, немає сенсу витягувати контейнери і нести їх. Зберіть увесь транспорт. У вас буде вдосталь мушок і потужний транспорт і таке інше. Та-та-та. Перш ніж поїдете, вимкніть силове поле. Отже, спершу енергобот, вимкніть силове поле. Далі вийдете на транспортері. Зрозуміло? Ми абсолютно зрозуміли. Краще нікуди. А просто чекаю, коли все піде шкереберть. Слухай, це правда. Це правда. Але я не бачу поки, як це. Зон досі з вами? Та-та-та, він тут літає. Десь тут, ага. Ось що, він літає. Так, і ще одне тіло. Це треба записати. Добре. Офігіте, не встати. Тут багато, коротше, треба досліджувати. І ходить, але в нас часу вже просто обмаль. Навіть ми перевищили ліміт. Я перевищив ліміт. Тому, я поки закінчую. А ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. В описі під цим відео будуть корисні посилання. Там же мене можна підтримати. До наступних зустрічей і нехай щастить!